Доброволець Сергій Коновалий, військовий журналіст Михайло Ухман монтують відзнятий матеріал. Михайло показує світлину одного з кіборгів Ігоря Римера зі села Требухівці Бучицького району. Ігор отримав поранення 9 січня 2015 року під час атаки російських бойовиків на термінал аеропорту Донецька. Через обстріл йому довелось чекати близько 7 годин. Перш ніж чоловіка відвезли до шпиталю, каже Михайло Ухман. Постріл з гранатомета російського, і його дуже важко поранило. Посікло кінцівки, вирвало частину обличчя. Побратими виносили його через російські блокпости на російську територію, на окуповану. Звідти вивезли його в госпіталь, але, на жаль, не вдалося врятувати. У фільмі історію Ігоря Римера розповідає його побратим Тарас Клодій зі Львова. Тарас залишився в аеропорту, щоб врятувати побратимів, і потрапив у полон. У ньому був 697 днів. Тоді якраз його занесли, я пам'ятаю, він ще коли лежав, коли йому надавали допомогу доктор, наш псих Зінич, то він ще говорив, що з моєю рукою, я не чую руки. І цей доктор його почав втішати, каже, та все нормально, з рукою я там перемотав. Наскільки я бачу, то він до кінця тримався, він навіть не втратив свідомості. Кіборг зі Львівщини Любомир Гернюк розповідає, як побратими вивозили Ігоря з аеропорту. Спитав, в якому стані, сказали, в тяжкому. Запросили перемир'я, щоб його відправити. Сепари не давали цього перемир'я. Ставили умови, що якщо хочемо Ігора відправити в госпіталь, ну, подальше на лікування, то тільки через них, щоб два чоловіки накинули на себе, скинули амуніцію, накинули на себе білі там тряпки чи якісь там ознаки, і на носилках його виносили до них, в сторону пожарки. Це світлина кіборга В'ячеслава Мельника зі села Білокриниця Кременецького району. За словами Михайла Ухмана, В'ячеслав пішов на війну після смерті дружини. Каже, вони обоє потрапили в дорожню транспортну пригоду. Він вижив, а дружина – ні. У боях з аеропорт 20 січня 2015-го його група їхала забирати поранених. Тоді В'ячеслав загинув. Коли тіло В'ячеслава знайшли росіяни, вони взяли його, це був Моторола, він взяв його телефон і зателефонував татові. Ми вбили твого сина, приїжджай, ми вб'ємо і тебе. Після цих важких випробувань, коли тіло повернули, тато через 3 місяці пішов воювати, і 1,5 року він воював, мстив за сина. Коли ми його запитали, ви помстились за сина, він сказав так. Ще двоє захисників Донецького аеропорту, про яких знімали документальний фільм, це Іван Вітишин з Тернопільського району і Володимир Трух з Усятинського. Обоє загинули в аеропорту, каже Сергій Коновал. Розповідає, під час зйомок фільму спілкувалися з 25 родичами та побратимами 4 загиблих кіборгів. Всі вони розповідали про ці всі жахливі дні, як відбувалися жорстокі бої, це протистояння, які були страшні люті морози, там мінус 30 градусів, навіть більше. Розказували, як росіяни їх газом почали травити. Оці всі останні такі дні протистояння важкі, вони згадують і моменти загибелі хлопців. Тривалість фільму має бути до 2 годин, каже Сергій Коновал. Після виходу документального фільму планують видати книгу спогадів про кіборгів. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.